Партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас». Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області. Далі в ефірі. Мене звати Катерина Ярова. Вітаю вас. На Білому озері втопилися молоді хлопці. Відомо, що молодь розважалася на катамаранах. Порушуючи усі правила безпеки, вони стрибали у воду, але в один момент випливти не зуміли. Напередодні троє хлопців самовільно взяли водний атракціон, від'їхали далеко від берега, а ті, хто був на суші, помітили, як молодь топиться. Працівники рятувальної станції кинулися рятувати хлопців. Віктора та Миколу дістали з глибини водоймища вже без ознак життя. Третього все ж таки вдалося врятувати. Хотіли взяти човна, їм човна не дали, тому що бачили, що вони п'яні. Вони, не звертаючи на це, пішли далі, десь знайшли катамарана, я не можу стверджувати, де, тому що прокат був закритий. Взяли катамарана, відпливли метрів 300-400 від берега, в одежі, і не було багато відпочиваючих. Знайшли в катамарані тому, де вони були, водку, пиво, і почали там пригати з води прямо в одежі, все. Потім далі там бачили це, рибаки були рядом, все почали, два чоловіка десь зникло, один тримався на катамарані. Зі слів очевидців, вони були вже три дні ходили п'яні там, вони порушили всі правила, які поведінки на воді. Троє правоохоронців в лікарні після масштабної сутички з старателями бурштину на півночі області. Окрім них, ще двоє селян звернулися в районний медичний заклад із вогнепальними пораненнями. В суботу в Дубровицькому районі через спробу завадити незаконному видобутку бурштину щинився силовий конфлікт. Операцію поліцейські проводили вночі. Четверта ранку, а в лісах півночі Рівненської області кипить незаконний промисел. Старателі миють бурштин. Їх викривають придані сили оперативного штабу, але затримати селян не вдається. За даними поліції, на підмогу прибуває вночі понад сотню невідомих осіб. Чоловіки спилюють дерева, перекривають рух правоохоронцям. Протистояли старателям 10 поліцейських на двох УАЗах. Вчинили опір, внаслідок чого правоохоронці отримали тілесні ушкодження та пошкоджено два службових автомобілі. За попередньою інформацією, правоохоронці-старателі мали при собі зброю, оскільки з натовпу селян неодноразово лунали, наче як постріли. На ранок наступного дня до Рокитнівської районної лікарні почали звертатися чоловіки. У них були вогнепальні поранення. Слідчі тепер з'ясовують усі обставини стрілянини, зокрема і походження зброї, від якої постраждали люди, оскільки посилаються на те, що на озброєнні в поліції немає пістолетів чи спецзасобів, які споряджаються патронами з містом дробу. Поліцейські розпочали досудове розслідування за фактами опору працівникові правоохоронного органу за частиною 2 статті 342 погрози або насильства щодо працівника правоохоронного органу за частиною 2 статті 345 за умисне пошкодження майна працівника правоохоронного органу за частиною 1 статті 347, за порушення правил охорони та використання надр за частиною 2 статті 240 Кримінального кодексу України. Поліцейські наголошують, що будуть і надалі продовжувати протидіяти незаконному видобутку бурштину сирцю. У Костополі згорів чоловік, його знайшли на згарищах будинку, де він проживав. Димову завісу над обійстям сусіда помітили мешканці прилеглих будинків. Підійшли ближче перевірити, але все свідчило про те, що в хаті щинилася масштабна пожежа. В обідню пору сюди приїхали вогнеборці. Під час гасіння пожежі у дерев'яному, чотирьохквартирному, одноповерховому житловому будинку розміром 10 на 20 метрів рятувальники виявили мертве тіло власника оселі, громадянина Володимира 1954 року народження, пенсіонера. Внаслідок пожежі вогнем знищено диван, телевізор, а також речі домашнього вжитку. Сам будинок був повністю врятований від знищення вогнем. У будинку рятувальники виявили загиблого господаря. Йому було 63 роки. Що об'єктивно призвело до загорання та загибелі пенсіонера, мають розібратися фахівці з поліції та рятувальники в рамках призначеної експертизи. Вогневі випадки у побуті становлять левову частину від усієї кількості повідомлень, які надходять на службу порятунку 101. На Рівненщині з початку року вже трапилося 621 пожежа, на яких виявлено 19 мертвих громадян.
За 24 години шахраї обминули 4 людей. Сума здобичі – більше 20 тисяч гривень. В усіх випадках працювала ідентична злочинна схема. Псевдобанкіри, зловживаючи довірою громадян, вивідали усі особисті дані і з легкістю зняли кошти з рахунків. 4 заяви до поліції з однаковим змістом із різних районів області лише за одну добу. Цих людей цинічно ошукали, зняли з банківського рахунку усі кошти, зателефонували нібито працівники Служби безпеки банків і попередили про втручання сторонніх осіб до їхніх рахунків. Аби вберегти кошти, зловмисники наполягли на терміновому заблокуванні карток і проведенні їх на інший рахунок. Отримавши всі необхідні банківські реквізити, афористи швидко зняли гроші. У 28-річного жителя Рівненського району 6418 гривень, а у 46-річної жінки – 12 556 гривень. У жительки Вараша зловмисники зняли 2 429 гривень. Ще 10 250 гривень віддав аферистам 25-річний житель Вараша за начебто виграний автомобіль «Тойота». Правоохоронці за усіма фактами відкрили кримінальні провадження та проводять слідчі дії, повідомляє прес-служба ГУНП. Згідно спостережень, ця категорія злочинів є тяжкою в розкритті, тому правоохоронці наполегливо радять бути пильними та обізнаними. Зичу вам хорошого початку робочого тижня, а хроніку важливих надзвичайних подій відслідковуйте разом з нами. До зустрічі в ефірі «Сфери».Зачіска ведучої від мережі салонів Тетяна. Рівне, вулиця Академіка Грушевського, 77, вулиця Князя Романа, 4, проспект Дозорцевої. Телефон для запису 096-389-0004. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам. Партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас». Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.